Project – український колектив, учасники якого ламають стереотипи щодо сприйняття народних інструментів. У музичному арсеналі гурту – класика, рок, поп, кавер-версії на світові композиції, саундтреки до відомих кінострічок, а також мільйони переглядів в інтернет-просторі та неабияка популярність як в Україні, так і за її межами. Молоді, харизматичні Сергій і Тетяна доводять, бандура та баян можуть звучати по-сучасному. Історія колективу почалась з композиції гурту «Металіка» та неймовірної випадковості. Ми просто сиділи і якось така думка сягнула, чому б нам не зробити якийсь твір такий сучасний, популярний на наших інструментах. Зіграли, і батьки ж наші питають, як завжди, там, ну що там, синок, розкажи, що, як тебе справи, скинь фоточку, а ти поїв сьогодні, а що ж ти робив? Ми кажемо, а ми сьогодні зняли відео, о, так скиньте нам YouTube. Ну, тому що там кудись скинути, щоб вони завантажили, це дуже складно. Але скинути на YouTube, щоб зразу включив, і воно пішло, оце воно. Тоді почалось саме цікаве. Ми вже потім роз'їхались по домам, забули про це відео. О, це якраз канікули були, сидимо вдома, і наявні журналісти там з Києва кажуть, приїжджайте, хочемо зняти інтерв'ю про вас. Ми кажемо, а що ми таке зробили? Що трапилось? Вони кажуть, так і так, вже 500 тисяч переглядів, там буквально за 10 днів. Ми граємо те, що нам близьке. Наприклад, ми там дивились серіал «Шерлок», додивились, думаємо, блін, коли вже новий сезон? І музика лунає в голові, думаємо, а давай зіграємо, а давай. І зіграли, зробили свою версію. Так само з «Гра престолів». Там. І, наприклад, «Новий рік», хочеться якоїсь такої музики новорічної, ми зробили «Щедрих клубні обробці». От. І просто от, під стан душі ми якось робимо музику, те, що нам подобається, те, що хочеться нам слухати, те, що хочеться зробити. B&B Project на даному етапі – це не лише бандура та баян, а ще ударні та електроконтрабас. В команді творчих та креативних однодумців працювати легше. Часи запитують, дайте ноти, там, «Деспасіто», «Гра престолів». Ну, просто, на жаль, ми їх не пишемо, на це фізично не вистачає часу. Хоча раніше, наприклад, років 5 тому мене запитали, там, чи ти граєш по нотам, чи ти підбираєш на слух, я би не розуміла, як це грати без нот. А зараз ми вже просто вчимося, себе привчаємо до того, щоб підбирати на слух, якось розвивати свій слух внутрішній, підбирати і, ну, тобто, все грати без нот, робити всі аранжировки. Ну, і нас зараз запитують, ми просто не маємо їх. Тому у нас відбувається репетиція так. Хтось один приходить з ідеєю і каже, так, хочемо цю пісню, давайте зробимо. Підключаються всі інші, кажемо, так, не так, там, редагуємо по ходу. І, по суті, так, ну, деколи, якщо якийсь твір не важкий, то швиденько все робимо. Така колективна робота в нас виходить. Окрім відомих хітів, гурт має і авторські композиції. Ідею нас завжди подає Сергій. В нього це все вже звучить в голові. Потім він приходить на репетицію, і ми починаємо це все якось докупи складати. Кожен свої варіанти пропонує. Да, і ми вже от по ходу репетиції ми вже щось зліплюємо докупи. Відео на одну з авторських робіт під назвою «Міф» музиканти презентували минулоріч на Хеллоуін. Було багато таких містичних моментів під час зйомок. Ми не планували випускати відео на Хеллоуін. Ми його почали знімати, напевно, що ще в березні. Ми їхали вже на зйомку, мав бути один сценарій. По дорозі на зйомку ми собі переслуховували в наушниках музику саму і думаємо, ні, щось тут от хочеться таке щось містичне, таке щось з сюжетом, таке щось цікаве. І ми почали проговорити сценарій, перенесли зйомку, бо ми все передумали. На другий день ми їхали на локації, іншої ми потрапили в ДТП. Ось, ну все добре, ніхто не постраждав. Тільки машина трошки. Ось. Але не зупинились все одно. Да, і нам скрип. Батьки і родичі всі кажуть, це знак, не потрібно, що ви зв'язуєтесь з містикою, ні-ні-ні, це все погано. Ми думаємо, ну все ж нормально, ми живі, здорові, може це просто знак, може це випадковість. Якісь перепони, там, потім все буде добре. От ми не зупинились. І потім ми щось шукали локацію для іншої вже сцени.
думаємо, ну вже машина розбита, поїхали на велосипедах. От, ми їдемо на велосипедах в ліс, там заїхали, там 3G не ловить, інтернету немає. І ми тут темніє, розуміємо, що ми заблукали. Трошки поплакали, посиділи, а потім вийшли і думаємо, що треба щось робити. І просто йдемо вперед. Почули, що гавкають собаки, ми на цей гавкіт вийшли. Як музиканти пішли на звук. Да, от і наш абсолютний слух нас врятував. Переглядаючи відео гурту B&B Project, можна відчути щось магнетичне, водночас неймовірно близьке та рідне. За словами музикантів, їх відеороботи мають особливу мету. Показати Україну, показати краєвиди України широкому загалу, тому що, наприклад, сам, де ми були, там Кам'янець-Подільський замок, Житомирський цей Коростишівський каньйон. Каньйон, да, я про ці місця раніше чув, але я не знав, що настільки там круто і там взагалі фантастично. Ти дивишся, і ти думаєш, що це не Україна, що це десь якась Швейцарія чи ще щось. Так, і багато дуже в коментарях пишуть, де ви знімали, де це знаходиться. Значить, за кордоном, так? Не розумію. І всі думають, що це за кордоном, насправді ні, це у нас в Україні. Якщо захотіти, якщо пошукати такі місця, то їх дуже багато. Не треба нікуди їздити, у нас тут є і пустелі, і гори, і море, так, і все, що ліс. Хочеш, нам кожен день пишуть люди із різних міст, абсолютно із різних. Приїжджайте до нас туди, а ми не можемо розірватися, це все такий дуже довгий обряд цього організовування концерту, тому хочемо їздити. Для того, щоб постійно дивувати українського слухача, музиканти не втомлюються експериментувати та постійно рухаються вперед. У співака є якийсь певний шлях, він знаходить продюсера, вкладають гроші, канали і все, формат, це форматний такий варіант. А в нас це не форматно, тому ми йдемо і, по суті, не знаємо. Як ми самі собі продюсери, самі собі режисери. От. І виходить, що просто йдемо вперед, не знаємо, як потрібно, не знаємо, як правильно. Просто робимо все підряд. Просто, так. Ми просто вперто йдемо до світу. Наполегливість і творчий підхід дають свої результати. Зовсім нещодавно B&B Project випустили дебютну платівку. Здійснили свою мрію, виступивши перед багатотисячною аудиторією на стадіоні Олімпійський, а минулого року відвідали з концертами країни Європи та Азії. Це було запрошення, нас запросили зіграти концерт, і в таких екзотичній країні ми були Катар. Називається так, в Катарі і в Берліні також було, і ще в Польщі їздили. Нас запросили, і ми там зробили концерт, ми святкували 25-річчя незалежності України в Катарі. Там є величезна діаспора, 900 людей, і ми там... Менше ніж 900. І ми там грали концертик, і дуже класно сприймали музику, тому що люди, вони сумують за батьківщиною, і для них оці рідні нотки музичні на рідному інструменті. Вже під кінець і пісні разом співали українські, вже там ліричні, там веселі. Дуже було класно і гарно. А іноземці якось цікавились також творчістю, підходили, говорили, можливо. Дуже їх цікавить, що це за інструмент, всі підходять, всім треба їх потрогати, подивитися, що воно, як воно. Всі запитають, як це називається, і дуже так з гордістю приємно говорити, що this is Ukrainian national instrument. У нас був дуже один цікавий випадок із іноземцями щодо наших інструментів. Ми виступали на фестивалі Республіка рік назад. Наш саундчек був після гурту, в якому солістка, вона акторка з «Гри престолів». Вона там одну роль грала, я вже не пам'ятаю. Дикунка. Да, там дикунка. Там дуже багато головних героїв в цьому серіалі, тому не згадаю. Да, і якраз ми йшли, що ми з нею перетнулись, і так привітались, поговорили, і вона побачила баян, а вона сама на акордеоні грає і співає. Побачила баян, каже, воу, клас, потім побачила на бандуру, і там взялась за голову, щось там сказала, мочукнулась на нашій мові. І це для неї взагалі був шок, скільки струн, як це можливо, о май гад. Презентувати Україну на світовій музичній арені та ближче познайомити широкий загал з прекрасним автентичним інструментом – бандурою. Сьогодні це головна мета колективу B&B Project. Лондонське радіо Classic FM – це найбільше радіо класичної музики у світі. От вони публікували там наш запис Вівальді «Грозу», і там більше 5 мільйонів переглядів, і дуже-дуже класно сприймають іноземці бандуру. Для них це щось нове, цікаве, вони думають, що це арфа, чи щось, вони навіть не можуть сказати словами, що це таке. І для них вони відкривають, вони пізнають цей інструмент для себе.
все побажати всім щастя. Здоров'я. Здоров'я, так. Не зупинятися, здійснювати свої мрії, мріяти хоча б в першу чергу. І завжди йти до своїх цілей, не зупинятися не перед чим. Так, я б хотів побажати таким творчим особистостям не соромитись своєї творчості, а показувати завжди це людям, показувати там спочатку батькам, потім найбільше коло, тому що не можна це все тримати в собі, потрібна критика обов'язково, без цього неможливо. Тому не зупиняйтесь, йдіть вперед. Слухайте гарну музику. Так, з любов'ю, B&B Project.